Слава Ісусу Христу! Еммануїл Левінас – представник так званої філософії діалогу. І тут потрібно згадати ще інших представників цього напрямку, серед яких Габермас, Мартін Бубер, Бахтін та деякі інші. Народився Левінас у Латвії. В часі Першої світової війни він змушений був сім'єю переселитися, тікати, оскільки він народився в жидівській сім'ї і, безперечно, був також вихований у цій традиції. В Харкові він вивчав класичну російську літературу, серед якої були такі імена, як Достоєвський, Толстий, а також вивчав Шекспіра. Він любить цитувати у своїх творах Шекспіра, зокрема, його героя Макбета. В Другій світовій війні його навіть в полон захопили, тим не менше з часом визволили. І, незважаючи на всі ці гоніння, Левінас прожив досить довго, практично все 20 століття, 89 років. У 89 років він упокоївся. Найважливіші праці, найвідоміші, які варто згадати, це «Тотальність та безкінечність», «Складна свобода», «Час та інший». Між нами дослідження думки про іншого. Потрібно сказати, що Левінас зарекомендував себе перш за все як тлумачник жидівської літератури, тобто це Тора та Талмуд. Тут він використовував особливий метод. Мідраш з єврейської дореш означає досліджувати. Це такий метод, в процесі якого внаслідок дискусії і суперечностей у тексті виводяться правильні ідеї, правильні думки, тобто, власне, те, що текст хоче донести до читача. Окрім цього, Левінас працював і у сфері філософії, і, мабуть, найбільше його доробок тут складає етична сфера, тобто напрацювання у етичній сфері. Безперечно, на його світогляд вплинули події, тобто та соціальна реальність, в якій він жив, це Перша і Друга світова війна, а зокрема й гоніння жидівського народу. Окрім цього, варто згадати вчителів Левінаса, навіть заочних, і одним з них є Достоєвський. Достоєвський відомий тим, що він є першим екзистенціалістом, якщо говорити про східний світ, східне християнство. І також його твори Достоєвського повняться також ідеєю чи то проблематикою існування зла у світі, тобто теодіцеї. Іншими вчителями Левінаса були феноменологісти, це Гайдегер та Гусер, і феноменологія присутня у філософії Левінаса. Однак Левінас не погоджується жодним зі своїх вчителів і творить, власне, свою точку зору. У своєму творі «Тотальність та безкінечність» Левінас говорить, що гайдерівська онтологія наскрізь егоїстична. Тут свобода домінує над етикою і муштрує людину, іншого, оскільки буття як таке для німецького феноменологіста є важливіше за буття людини. Левінас вважає, що при зустрічі з іншим я повинен зробити все, аби порятувати його. Адже інший завжди слабкий. Він наводить навіть тут метафору, називаючи його вдовою, аби підкреслити слабкість, не я. І проти такого погляду, безперечно, бунтували феміністки. Тим не менше, повертаючись до Левінаса, він говорить, що є два типи людини. Один – це месія, інший – ГГС. Месія – це та людина, яка при зустрічі не я, робить все, аби бути відкритим до іншого, слухати його і бути пророком та вчителем для альтер-его. Натомість ГГС – це та людина, яка при зустрічі з іншим шукає вигод у таких стосунках. Безперечно, це є протиставлення монологічного та діалогічного відношення до «не-я». Також Левінас говорить, що між «я» та іншим повинна бути асиметрія. І тут він заперечує буберівський підхід, буберівську філософію, в якій «я» та інший стоять на одній ланці, і, відповідно, тут між ними відбувається діалог. Натомість Левінас вважає, що це є калькулювання, адже стосунки неможливо прорахувати, тим не менше, інший завжди повинен стояти вище. Потрібно відзначити, що з таким підходом Левінас, в принципі, відходить від старозавітнього закону, скажімо, закону Таліон, тобто, який навчає платити зуб за зуб.
І тяжіє більше до новозавітнього бачення і стосунку до людини. Тим не менше, вповні ще не перебирає ось цю новозавітню свободу. У своїй філософії Левінас часто згадує старозавітні тексти, сюжети, а зокрема сюжет з Каїном, коли Бог питається в Каїна: «Каїн, де твій брат Авель?» І той відповідає: «Невже я наглядач свого брата?» І Левінас відповідає: «Так, Каїн мусить бути наглядачем свого брата, оскільки я відповідальний за іншого. І що б не сталося з іншим, я буду відповідальний за нього». Тим не менше, тут є певні підводні камені, адже Левінас думає лише про того конкретного іншого, якого зустрічаю я. Натомість у нього відсутня та ж соборність, тобто єдність з іншими. От коли я зустрічаю одного іншого, я дивлюся йому в лице, і я відповідальний лише за нього. Натомість інші мене, так би мовити, не цікавлять. Також, якщо подивитися загалом на філософію Левінаса, то потрібно сказати, що його відношення до іншого взагалі включає повністю жидівський погляд на відношення і стосунок Бога до творіння. Тут потрібно згадати, що є взагалі, розрізняють два типи погляду на те, які є відношення між Богом та його творінням. Один тип – це маніфестаціонізм і інший – креаціонізм. Щодо креаціонізму, то це, власне, є єврейська релігія, оскільки тут між Богом та його творінням, людьми, є абсолютна яма, і яку неможливо подолати. Тобто, як би людина не билася, вона не може зустріти Бога в лапках віч навіч і мати живий стосунок з ним. Натомість в маніфестаціоністських релігіях Бог, так би мовити, присутній у його творінні, і творіння може спілкуватися з ним, і відповідно зустріч є з Богом живою, і це християнська релігія. Безперечно, у левінавській філософії інший, власне, є, так би мовити, Бог. Просто місце Бога займає у його філософії, власне, отой інший. Інший є абсолютно трансцендентний, і я не можу його пізнати. Пізнання, взагалі, тут так само така заковика, що Левінас говорить: я не можу і не маю права, так би мовити, пізнавати іншого. Оскільки, якщо я починаю пізнавати іншого, я пропускаю це пізнання крізь себе. І далі вивожу певну картину про іншого. І це, так би мовити, певне насилля над іншим. Ні, я маю лише іншого відчувати. Він також говорить, що інший, у лиці іншого я бачу, власне, епіфанію, тобто явлення чогось надзвичайного. Взагалі, в теології епіфанія означає явлення Бога. Але у даному контексті, в його філософії, ми читаємо, що Левінас говорить про епіфанію як явлення іншого, як явлення іншого переді мною. Однак пізнання, але не пізнання певне інтелектуальне, але пізнання, власне, чуттєве, можна сказати. На сьогодні це все. Ось така дивна філософія Левінаса. І хочу закінчити цитатою із Бердяєва, який згадує так само сюжет старозавітній про відносини між Каїном та Авелем і, відповідно, Богом. І Бердяєв вважає, що моральна свідомість повинна починатися з питання, Божого питання: «Каїн, де твій брат Авель?» Але повинна закінчитися іншим Божим питанням: «Авелю, де твій брат Каїн?» Будьмо відповідальними, і нехай Всесвіт нам у цьому сприяє. З Богом!